Уперше за історію участі у всесвітньо відомій виставці «Експо» Україна отримала одну із найвищих відзнак від Міжнародного бюро виставок. Бронзова нагорода – результат спільних зусиль Міністерства економічного розвитку і торгівлі, Державного агентства енергоефективності та енергозбереження і Торгово-промислової палати України, які об'єдналися, презентуючи нашу державу. Міжнародна виставка «Експо-2017» проходила в Астані з 10 червня по 10 вересня. Захід, присвячений енергії майбутнього, презентував найкращі світові технології альтернативних енергоджерел. Свої досягнення представили 115 країн світу, у тому числі і Україна. Сьогодні Україна представила більше, ніж 100 проєктів, які можна, як говориться, реалізувати в Україні. Але один із головних аспектів – це ми демонструємо можливості кооперації возможних будущих проєктів як з казахською стороною, так і з іншими странами. За 3 місяці український стенд відвідали понад 800 тисяч людей з різних країн світу. Його представники дали майже 500 інтерв'ю. Крім цього, український павільйон отримав звання «Найбільш бізнес-орієнтований стенд» за версією «Астана Експо ТІВІ». За традицією, Міжнародне бюро виставок нагородило найкращі павільйони. Уперше за всю історію участі нашої держави в Експо Україна отримала бронзу за найкраще розкриття теми енергії майбутнього. Головними державними установами, відповідальними за підготовку України до виставки, виступили Міністерство економічного розвитку і торгівлі та Державне агентство енергоефективності та енергозбереження. А розпорядником виставки стала Торгово-промислова палата України. Держенергоефективності уряд разом з Торгово-промисловою палатою готував всі ці заходи представлення України. Торгово-промислова палата України – це такий фасилітатор всього того нового, що відбувається в макроекономіці, в економіці, де задіяні всі наші підприємства, підприємці. У межах Експо відбувся Національний день України та пройшов українсько-казахський бізнес-форум, під час якого були підписані 4 комерційні договори на суму 200 мільйонів доларів. Крім цього, було підписано 11 меморандумів про співпрацю із авторитетними структурами інших країн. Ми маємо вже певний результат. 4 технології, проєкти відібрані Казахстаном для подальшого використання в Казахстані. Один проєкт вже ми маємо домовленості щодо фінансування виробництва в Казахстані. Крім цього, ми маємо домовленості щодо подальшої співпраці з тими компаніями з Казахстану і інших країн світу, які залишили свої контакти. Ці контакти будуть передані через регіональні торгово-промислові палати бізнесу. Цікаво, що за час проведення виставки Україна зайняла 1-е місце за ростом пасажиропотоку з країни до Астани та 3-е місце за кількістю відвідувачів офіційного сайту Експо. Загалом участь України в Експо-2017 відкрила нові можливості для вітчизняного бізнесу. Та найголовніше, інвестори зі всього світу побачили нашу країну прогресивною, цікавою та перспективною для співпраці. Дізнайтеся більше про Експо-2017 на сайті ucci.org.ua.